Ми знаходимося у майстерні верстатників широкого профілю. За моєю спиною можна побачити верстати 80-х років випуску, а поряд зі мною верстати, які ми щойно отримали, вони виробництва Китаю. Це директорка училища показує, які верстати отримали з Китаю. В січні 2019 року вийшов наказ Міністерства освіти про створення навчально-практичних центрів в училищах України. Серед того списку було і наше училище. У новому навчально-практичному центрі буде 9 верстатів, найбільший – тритонний, вивантажують за допомогою крану. Верстатники – це доволі дефіцитна професія на сьогоднішній день. Вона визначена як професія державного значення і, звичайно, держава підтримує підготовку кваліфікованого робітника саме з цієї професії. Тому і виділяє кошти на підготовку кадрів цієї професії. Ми здійснюємо підготовку наших верстатників за кошти державного замовлення. Нові верстати оцінює майстер Роман Василенко. Ці більш точні верстати, в них є місцеве освітлення, емульсія, охолодження водяне, воно регулюється. Вони компактні, тут в комплекті йдуть приспособлення, які не мали ті старі верстати, тобто нам вже удобніше за ними стояти. Ну і переключення рукоядок тут більш зрозуміле, ніж на старих. Він безпечніший. Він не почне працювати, поки не закриється кришка і не прибереться ключ з патрона. Одночасно на верстатах майстерні зможуть працювати 15 студентів. Буде легше працювати, так як воно все нове, все змазане і воно ще не вироблене. Їм набагато легше буде. Він більш зрозумілий для починаючих верстатників. Якщо ті у нас вже були професіональні верстати, то це якраз для початківців. З першого курсу і до самого третього курсу вони будуть навчатися на цих. Ось це комп'ютерний клас. Для нього у рамках створення навчально-практичного центру, розповідає Оксана Яценко, придбали 15 комп'ютерів, мультимедійну дошку та ось такий навчальний тренажер, який дасть можливість навчати також операторів верстатів з програмним керуванням. Запрацює центр до кінця тижня. Ольга Склярук, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.